В мене пухлина була видимою. На обстеження мене відправив друг. Поставили діагноз – рак молочної залози. Для мене, звичайно, це було шоком. І другий шок був, коли я пішла до хірурга, і він таким буденним тоном сказав: «Ми тут відріжемо, там зашиємо». В мене є побічні дії препарату, який я зараз приймаю. Це дуже болісні відчуття в руках та ногах. Навіть пляшку з водою не можу відкрити. Прошу чоловіка, бо мені це дуже боляче. Щоб добре почуватися, мені треба гарний сон, добрий відпочинок вночі. Це допомагає імунній системі. Мій організм треба підтримувати в робочому стані, щоб в нього була можливість боротися з хворобою. Сон – це майже найважливіше для підтримки організму онкохворих. В моєму випадку медичний канабіс допомагає мені зі сном, і я засинаю, незважаючи на свій біль. Я вирішила спробувати це за рекомендаціями, за позитивним досвідом вживання. І мені це допомогло. Я вживаю препарат об'ємом із зернятко рису перед сном і засинаю дуже м'яко. Прокидаюсь я з відчуттям того, що я таки відпочила повністю вночі. Майже всі з онкохворих купують це для гарного сну. Деяким це полегшує біль. Це не дешево, але дози, яку я купую, вистачає майже на рік. І якщо перерахувати по місяцях, то це виходить в місяць біля 100 гривень. У порівнянні з тією сумою, яку я сплачую за ліки, це копійки. Я знаю тепер, що я можу нормально заснути, нормально спати, і це мені дуже допомагає. Я намагаюся не афішувати серед своєї родини. Тобто моя дитина і моя мама не знають про це. Якщо вони спитають, я скажу їм правду. Чоловік мій підтримує мене, тому що він бачить мій сон. Якщо я приймаю олії, я не скаржуся йому, що я погано спала. Я бачу, як він тримається, і йому важливі наші стосунки. І розуміє, що я повинна жити якомога довше, щоб його не засмучувати. Він найкращий чоловік. Він янгол. Це мотивує мене боротися. І познайомилися ми завдяки інтернету після моєї хімії. Я ще була з коротким волоссям, взагалі як чахлик невмирущий. Але щось він в мені розгледів, я в ньому розгледіла. І ми добре живемо от з 15-го року. Мій лікар не знає про те, що я вживаю олію. Я намагалася якось так спитати про це, але лікар вважає, що це шлях до наркоманії. В мене гарні лікарі, і я не можу сказати, що вони мою пухлину і мою хворобу якось не так лікують. Але цей момент саме ліків з марихуаною, він ще недостатньо досліджений. Вони, я так думаю, не завжди можуть прочитати якісь англомовні статті, якісь досліди, які проводяться за кордоном, тому що дійсно в них багато роботи. І може це перестраховка якась з боку лікарів? Це дуже смішно щодо онкохворих, яким залишилося жити, може, кілька років. І хвилюватися про те, що вони протягом цих років можуть стати наркоманами. Це більш того смішно, тому що ця олія не має якихось психоневрологічних якостей, які присутні у звичайній марихуані. В момент купівлі, звичайно, я побоюсь того, що мене схопить поліція. І мені це неприємно. Я законослухняний громадянин. Мені неприємно те, що я повинна порушувати закон. Але ж я повинна, інакше я не зможу боротися зі своєю хворобою. У мене виникає питання, чому я далі змушена нелегально споживати? Таке відчуття, що наші можновладці, ті, хто приймають закони, їм Бог виписав довідку, що вони не захворіють. Всі можемо захворіти. І це теж потрібно їхнім родичам, потрібно людям. Навіщо громадяни повинні страждати?